друзі, всім вітання від Київ Дефендерс. Сьогодні ми передаємо допомогу для відновлення наших хлопців, наших збройних сил. І тут ми привезли вітаміни, медичні засоби, мілиці, топлінки і все-все, що допоможе нашим хлопцям. Хочемо подякувати Київському вітамінному заводу, а також іншим нашим партнерам, які допомагають і стало передають нам цю допомогу. Ми дуже вдячні вам, друзі. Сьогодні тут ми залишаємо це і сподіваємось, що наші хлопці дуже скоро відновляться і продовжують захищати нашу батьківщину. Вдячні за вашу долучення. Дякую.